Городяни відгукнулись на заклики про збір коштів для користенців, які звучали на сесії міської ради. Працівники КУЖРЕПу номер 1 пожертвували суму в розмірі одноденної заробітної платні на користь тих, хто опинився в скруті. Це поранені учасники АТО Максим Ящук та Сергій Бабський. Коростенка Оля Кривошеєнко, яка постраждала в автомобільній аварії і перебуває в комі. Також було перераховано частину коштів на рахунок спілки ветеранів афганської війни та воїнів-інтернаціоналістів, які збирають допомогу для учасників АТО з нашого міста. Всього працівниками КУЖРЕПу було зібрано 4 тисячі гривень. Така у нас відомість, де кожен сам розписувався, скільки він має яку можливість перерахувати. Ось вона підбита. Я хотів би, щоб кожен знав, що це добра справа, вона була зроблена, і кошти сьогодні надійдуть на рахунки. Не секрет, що на підприємстві працюють не найбагатші люди. Колектив складає 48 осіб, 15 з яких – двірники. Вони отримують мінімальну заробітну плату. Середня зарплата працівників установи – трошки більше 2000 гривень, розповідає Петро Городничий. Проте ці люди добровільно, без скарг, відгукнулись на пропозицію начальства зробити добру справу.